Місця майже двох десятків депутатів, які вибули з Тернопільської обласної ради в районі чи Верховну Раду України, досі пустують. На їх місце мали б прийти ті, хто у партійних списках йде наступним. Проте вже два роки представники Тернопільської обласної виборчої комісії не розглядають питання щодо заміщення цих депутатів, кажуть представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хоча всі правові підстави для цього є. Як доказ показують 13 постанов суду за 2011 рік, які не виконує ТВК. Текст цитують. Визнати неправомірною бездіяльність Тернопільської обласної виборчої комісії щодо нерозгляду питання про заміщення депутатів Тернопільської обласної ради. Рішення датоване 9 червня 2011 року. Тією ж постановою суд зобов'язує Тернопільську обласну виборчу комісію розглянути питання щодо заміщення депутатів, які достроково припинили свої повноваження в обласній раді. Представники ТВК її ігнорують, кажуть свободівці. Люди зробили свій вибір на виборах, і він би мав відбуватися, депутати мали би могти виконувати свої депутатські обов'язки. На жаль, на сьогоднішній день цього немає. ТВК блокується, голова ТВК не виходить на зв'язок, він не виконує безпосередньо своїх обов'язків, і за цього ми маємо цю ситуацію, яку на сьогоднішній день ми вважаємо злочинною. Потреби у перевиборах до Тернопільської обласної ради немає, вважають свободівці. Вибори – це гроші і немалі. Працювати ж обласна рада може і в такому складі. Звичайно ж, разом з новими депутатами замість тих, хто вибув. Сама ж сесія скоро відбудеться, каже виконувач обов'язків голови облради Сергій Тарашевський. Бо ж обласний бюджет на 2013 рік Тернопільщина єдина в Україні досі не прийняла. На сайті обласної ради вже повідомляють і про дату чергового засідання – 31 січня. Підходить кінець місяця, що буде? Безумовно, буде адміністрація, так як вона відповідальна за всі процеси, які є, з них питає вплоть до президента. Вони будуть шукати якісь там кредити, перестрахування, інші шляхи для того, щоб виплатити заробітну плату. Правда, вона піде з запізненням, але такі варіанти можуть мати місце. Свободівці ж після звернень до Центральної виборчої комісії планують відправити туди делегацію. Сподіваються, центральний орган таки вплине на бездіяльність місцевої виборчої комісії.